Господи, Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми бачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами про чистої Твоїй Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Марка, 13 глава, 9-13 вірш. Зважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями через мене, їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину. Діти повстануть на батьків, і смерть їм заподіють. І ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той буде спасенний. Сьогоднішнє Євангеліє Марко розповідає в контексті глави, де Христос передбачає чи попереджає своїх учнів про те, що їх чекає в майбутніх часах. І говорячи так, він наголошує їм, щоб вони пам'ятали, що життя християн, воно буде досить складним. Їх справді будуть переслідувати, і не лише морально, але перш за все фізично, так як це відбувалося і в перші часи, і триває по сьогодні. Вас будуть видавати, бити, ставити перед правителями, перед царями, і для того, щоб християни могли дати свідоцтво. Цей, скажімо, грецький термін «мартирія», він є дуже важливий, тому що християни не просто свідчать, вони ще й своє життя віддають за слово і за свідоцтво про Христа. І все це робиться для того, щоб Євангеліє було проповідувано всім народам. Оця мета, що справді Євангеліє має почути вся Вселенна, воно є дуже важливим завданням для християн, бо в кожній епосі, в кожному часі Євангеліє, воно оновлюється, воно говорить людині про те, де вона перебуває, який її стан і куди її прагнути. І коли б Євангеліє замовкло, тоді це світло, воно немов зникає, і тоді розпочинається пошук чогось справжнього і чогось доброго. І що цікаво, що Христос попереджує своїх учнів і своїх всіх наступних, хто прийде, що не переживати за те, що потрібно говорити. Бо часом нам здається, що важливо дуже добре приготуватися, дуже добре підібрати слова, застосувати риторичні фігури. Але насправді, як говорить Христос, що не клопочіться, бо вам Святий Дух допоможе сказати те, що потрібно. Він той, котрий є справді утішителем для церкви, утішителем для всіх тих, хто хоче чути Його і рухатися в Ньому і з Його допомогою проповідувати. І завершує цей уривок дуже такий, я би сказав, непростий пасаж, два вірші, які говорять про переслідування. Але переслідування, яке відбуватиметься всередині в сім'ї. Де Христос каже, що брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Оце ім'я Господнє, ім'я, яке Він залишив посеред народів, воно, в принципі, стає таким, немов би, каменем, який, об який зачіпаються багато людей, об нього розбиваються, і воно приносить ненависть в сім'ї, в родини, воно стає частиною суперечок. Тому що ставлення до Христа, воно людині дає певний напрям. Коли людина вибирає, намагається йти згідно цього імені, згідно того, що Христос навчив, вона зустрічає неприязнь, нерозуміння зі сторони рідних, близьких і всіх тих, хто є довкола. Але Христос запевняє, що той, хто справді цю віру, це ім'я, цей голос Духа Святого буде нести, тоді він буде спасенний. І ця мета, щоб не лише спастися самому, а це спасіння переказувати, переповідати, свідчити іншим, це, згідно цього сьогоднішнього уривку, є завданням для християн по всі часи і по всі народи. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви. І спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. І визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені і наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави. Бо Ти благословений на віки віків. Амінь.